Это мы, наверное, должны
диалоги с ними, не вступая в такое жесткое противодействие, все-таки объяснять и задавать вопросы, а что вы хотите себя оставить, а как вас будут вспоминать люди. Я думаю, это тоже очень важно. И поэтому, наверное, очень хорошо, что сегодняшняя акция очень такая мирная и показывает, чем она мирнее, тем она показывает большую силу на всех тех, кто собрались. Все, спасибо всем. Дякую, дякую. Товариство, не забудьте розповісти іншим. Не забудьте розповісти іншим, не забудьте опублікувати фотографії. Тому що казенні канали показують фотографії героїчних політиків, які засипають ямки попередньо посаджених в Кремль. А реальність інша. Розкажіть обов'язково. Тому що степлер, ножиці, скотч, сніг, фейсбук і гумор – це дуже часто кращі інструменти, ніж лопати і купи нагнаних працівників комунальних служб. І це буде заключне слово, мабуть, ще одне з наших гостей, і ми будемо дякувати цьому місцю і будемо йти його захищати. Прошу. Добрий день, я хочу дякуватися, побачити свою інформацію. І хочу висновитися. Звичайно, це класно, коли виступили до людей, які ставляться до Києва наші політики. Всі знають чудово, що Прага – це чудовий, мабуть, потужний гарантійський рух. Там багато старовинних чудовищних будинків, всі наші побачили. Це буде працювати, але тому, що не хоче зробити з Києва, наприклад, ту саму Прагу. Ми знаємо, що запитання до Бульгакова – це було чудове місто. І можна було б його щось зробити, можна було б розбудувати його там, красиво. Тому, я не знаю, я там пропозиція, що просто зберегне відходування, тому, звичайно, там є протизаконні забудови. Ми знаємо, що є десь посотені власні чиновники, які навіть не пишуть про те, що ми не збираємо. Наші люди нас не справи. Тому, якщо ми знаємо, що знаєте, що не такого забудова, давайте ми просто десь голосувати з тим, як не хочете і ламати нас нам забор. Може, піде, так, я не знаю. Я не охочу, якщо проти нас законом забудова. Нам потрібно відстоїмо, тому що десь у нас багато, нас декілька сотень тисяч. Ми повинні сказати своє слово, дякую. Дякуємо всім, хто ще тут. Без вас ніколи, ніяк ми не змогли би це зробити. Це не наша заслуга, не організатора у Фейсбук, не те, хто поміг нам з технікою або іншу. Це ваша заслуга. Ми вам дуже вдячні за ваше слово тут. Будемо дуже вам вдячні, якщо ви розповісте всім, коли кому це цікаво. Дякуємо за акцію, і ми будемо її закінчувати. Дякуємо вам! Об'ява, дорогі друзі, там завтра на 12-ту годину ось нас запрошують наші сусіди на акцію Багаутівська, перекрестя Багаутівської та Овруцької, де у дворі житлового будинку церква Московського патріархату будує величезну церкву на дитячому майданчику прямо. Тобто завтра о 12-й годині вони проводять акцію перекрестя вулиці Багаутівської та Овруцької. І там недалеко обласна лікарня. І я хочу сказати, що ми окремо різними групами нічого не доб'ємося, а тому нам потрібно об'єднуватися. І давайте це зробимо. Є група у Фейсбуку, будь ласка, будьте в курсі. І до нових зустрічей, і величезна всім подяка за той величезний позитив, який був сьогодні на нашій акції, за ваші посмішки. Дякую всім киянам за вашу громадянську позицію. Маленькое такое завершальное слово. Я тут слово представлял все время, был Дартом Вайдером. Но даже меня с моей звездой света выключать то, что делают эти люди. И на самом деле, вот говорят, ломать заборы, это есть гораздо более прекрасный выход. Не голосуйте за людей, которые позволяют разворовывать землю. Все, спасибо.
Друзі, ви відчули свою силу, ви відчули свою енергію, ви відчули свій драйв. Важливо, щоб наше місто ми відстоювали на довгі дистанції. Так, ми зібралися, ми відчули плече, ми відчули лікоть, але нам треба йти далі. Нам треба бути готовим захищати це місце далі, і так само, як інші прекрасні куточки Києва. І саме тоді ми згуртуємося і станемо громадою, тому що сила не в Дарта Вейдера, і навіть не на Хрещатику 26. Сила в нас всіх. Ті, хто робить можливими такі прекрасні зустрічання чудових людей, які відстоюють своє місце. Спасибі вам, уклінно вам всім кланяємося. Ви молодці, супер, кияни – це сила, ура! Ми разом зможемо, ми громада! Саме так, ми громада Києва, а не якась кишенькова громадська організація, яка подібно називається. Спасибі велике! Сили на цьому місці прибуло! Спасибі!